Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Оглядів телепередач, який має назву Телеклуб Оксани Гетьман. Сокий, а ні, ні, все правильно. Довгий, неоковирний, нікого не хочу образити. Актор Олексій Третенко. Він грав на СТБ у Коли ми вдома, чи не на СТБ це було, а також він був часто гостем передачі Один за всіх сидів серед експертів, грав у патріотичних стрічках. Пересікався з Олею Поляковою у різних шоу, тому все-таки це Олексій Третен. Підписуйтесь на канал до нових зустрічей.